Представтесь, будь ласка. Ніколенко Станіслав Анатолійович, член клубу «Слобідчина». Це харківський клуб, який якраз розрахований на як фабрика думок. Ну, також письменник, публіцист, теж член Союзу письменників. Отже, вітаємо вас на патріотичному інтерв'ю. І перше запитання. Які якості притаманні справжньому патріоту? Ну, справжній патріот – це людина, яка, звісно, враховує, що своє існування, воно пов'язане з тією землею, на якій живе ця людина. І тому, дійсно, звичаї цієї землі, майбутнє цієї землі, всі ці речі є для неї ті, які определяють її майбутнє життя і взагалі світогляд. І тому патріотична людина, вона завжди, менш егоїстична, ніж людина не патріотична, бо вона завжди більш, скажімо, не тільки думає про себе, але й про місто, про країну, про оточуючих, про все. Навіть патріотом може бути людина не тільки, ми враховуємо, що це якось воїн, або патріотом людина є патріотом свого будинку, свого міста, природи. Ось людина бачить, що не так поводять себе з навколишнім середовищем. Це все теж патріотизм. Я думаю, що будь-яка людина може бути патріотом власної землі, власної батьківщини. Це нормальна річ. Дякую. За що ми можемо пишатися своєю країною? За що ми можемо пишатися? Тому що існуючі, не можна сказати, що саме Україна існувала тисячу років, але ця земля, і що вона, незважаючи на всі історичні перепіті, вона все ж таки вижила, так? Вона зберегла свою мову, свою культуру, вона її розвиває. Ну і сьогодні ми бачимо таке собі відродження, міні-відродження, але воно відбувається у нас на очах. Ще 15-20 років тому деякі речі, навіть в Харкові, тут були дикими для людьми, люди не розуміли цих речей. Це була так звана совкова внутрішня настанова, що всі вважали себе чи не українцями, наприклад, а радянськими людьми. А сьогодні відбувається такий зворотній процес, він йде повільно, але він відбувається. Є ідентичність, люди розуміють, хто вони, що таке їхня земля, що таке їхня родина. Він задумується над власним майбутнім, над майбутнім землі. Дякую. Які видатні українські постаті ви можете назвати? Змітить, на цій землі дуже багато було видатних постатей, можна називати окремо. Це діячів історичних, таких, які збудовували цю землю в княжі часи. Це і козацька доба, це і такі видатні наші полководці, козаки, як Сагайдачний. Це наш земляк Сюрко, видатний козачий атаман. Це такі діячі часів УНР, як Коновалець, той же Болбочан, з яким знову пов'язане звільнення Харкова з його прізвищем. Ось в Харкові багато є пам'ятників ще радянської доби. Наприклад, Болбочанові пам'ятника нема, мабуть, такі колись його потрібно тут буде збудувати. Ще багато культурних діячів. Ми всі знаємо, що Тарас Григорович Шевченко є для нас найбільшим таким, як прапором духовним. Це і той же самий герой Савицького Рода, знову такий, який діяв тут у нас теж на Харківщині. Можна назвати багато. Знову-таки до харківської духовної спадщини ми можемо внести Гната Хоткевича. Це того знаного бандуриста, який фактично відновив ту гру на бандурі. І сьогодні ми в Харкові проводимо ті чи інші заходи в його честь. Звичайно, не можна забути і визвольні змагання, пов'язані з Петлюрою, і не можна забути і про бендерівський рух. Фактично, сьогоднішня вся наша історія, вона так чи інакше ми змушені згадувати часи визваних змагань Другої світової війни, бо Українська повстанська армія – це була єдина сила, яка, скажімо так, боролася на стороні саме України, не Радянської імперії чи нацистської Німеччини. Тобто Україна дуже талановитий край, тому можна багато говорити про тих чи інших людей, які є, скажімо, знаковими для України і дуже важливими. Дякуємо. І останнє питання. Які символи України ви можете назвати? В Україні дуже багато сивих давен символи. Це відомий нам тризуб, який є частиною великого герба. На жаль, ще великого немає, але малий є. Це і наш прапор, це символи України. Символи України є і вишиванкою, символи України є писанка. Розмальована, гарна. Це хата українська, це символ. Калина, це символ. Що ще є символи України? Вишня, мабуть. Вишневий садок, як то кажуть. Це теж є символ. Тиха українська ніч. Дніпро є символом України. Карпати є символом. Тобто ми куди не глянемо, не побачимо якийсь символ, якусь таку груду символічну.
багато таких от цікавих речей. Ну, і Київ, звичайно, і як архітектурні символи, як Києво-Печерська лавра, все інше, це теж є символи України. Дуже дякуємо за вашу змістовну відповідь, цікаво. Дякуємо. Спасибо.